вірш Лесі Українки «Конвалія» виконує учениця 6 В класу Ішкун Марія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка повяла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дуби мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панна, колись доведеться згадать тою конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш навтішатись та по балах у веселих тоночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло, залишить байдуже.